можемо змінити життя в країні, ми можемо провести реформи не заради реформ, а заради позитивних змін, заради створення таких систем, які дозволять людині просто жити. Ми бачимо це в Польщі, ми бачимо це в країнах Європи. Ми розуміємо, що політичні еліти об'єднуються, приймають рішення, беруть відповідальність. Врешті-решт люди це оцінюють і підтримують їх. Стандарти життя змінюються. От що нам потрібно зробити. І якщо ми запитаємо один одного, чи це складно? Це складно. А це ще, чи це можливо? Можливо. Сьогодні я маю переконання, що ми можемо це зробити дуже швидко. Для цього нам потрібна насправді парламентська більшість.